Наша пісня «Гарна й нова», починаємо її знову. Миколаївська влада вкотре заговорила про необхідність серйозної реконструкції парку Перемоги. Тепер розмови підкріплені і фінансово. 26 мільйонів гривень на оновлення із міського бюджету. Тож вивчати проблеми зеленого об'єкту вирішили вже не у владних кабінетах, а безпосередньо на місці. 20 мільйонів на парк Перемоги, ще 6 на трасу здоров'я у цьому ж парку. Саме стільки коштів з міського бюджету збираються витратити на оновлення зеленої зони. Про це заявила виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова. 11 березня вона спільно з директором міського департаменту житлово-комунального господарства Андрієм Пальком та новим очільником агенції розвитку Миколаєва Віталієм Вороновим провели неформальну зустріч із громадськими активістами на території парку. Идея какая сегодняшнего нашего выхода? О том, чтобы собрать мнение молодых прогрессивных представителей общественности Николаева, для того, чтобы можно было по разным зонам, по разным сегментам услышать идеи, услышать мнение, обсудить их и потом выбрать какие-то лучшие, для того, чтобы можно было сделать этот парк. Ідеї висловлювалися різні – від встановлення атракціону, колесоогляду до будівництва фонтану чи навіть штучного озера. Серед присутніх були й представники Агенції розвитку Миколаєва, які, нагадаємо, фактично весь минулий рік досліджували проблеми парку, проводили соцопитування та, по суті, так само акумулювали ідеї містян та досвід європейців. А наприкінці листопада минулого року представили свій проєкт реконструкції парку та підготували технічне завдання. У нас это заняло 4 месяца, из которых там был огромный подготовительный этап. И этап, можно сказать, всей верстки этого, как бы обработки информации. То есть 4 месяца. К сожалению, не могу сказать, что это активно все продвинулось. Да? В ноябре месяце уже было понимание того, что нужно делать, и было техническое задание на проектирование. Проект технического задания на проектирование подготовлен, но мы видим, март, к сожалению, пока еще нету какого-то даже проекта, но в то же время есть трасса здоровья. Да? Это то, что мы рассматривали как пилотный проект, и в принципе, если его реализовать, то это уже будет большая победа. Кажуть, результатом роботи стало тільки одне – їхні розробки обіцяли врахувати. По суті ж, зараз, за словами міських очільників, ідеї збирають наново. Реконструкція парку Перемоги – проєкт масштабний, мінімум у ньому збираються створити 5 зон – зони відпочинку, пляжно-спортивні тощо. Однак починати, вважає головний комунальник міста Андрій Палько, треба з найнеобхіднішого – освітлення та комунікацій. Необходимо будет здесь менять как электрическую часть, как водопроводную часть, потому что здесь необходимо поставить на пляжной зоне то самые душевые. Надо поставить туалеты здесь, для того, чтобы можно было в нескольких зонах получить. Где-то некоторые зоны для полива, то есть центральную вот аллею рассматривать о том, что сделать здесь какую-то цветущую аллею. Не дивлячись на те, що сума на реконструкцію виділена немала – 26 мільйонів гривень, чиновники впевнені, її все одно не вистачить на ремонт усього парку. Тож оновлювати його збираються зонально. За кілька тижнів планують черговий виїзд, уже із конкретними напрацюваннями. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».